Вони не вимагають особливих умов для героїв, бо себе такими не вважають. Вони тут, у цих стінах, на блокпостах, на передовій, не задля матеріальних вигод. Добробатівцям, котрі так і не підписали контрактів із ЗСУ, це не світить. Свою державу вони розбудовують, не запитуючи на те дозволу. Бо хто може українцеві заборонити захищати Україну? Бандера, Дід, Сивий, Санчо, художник, Людвіг, Саниш, Санта – їх не злічити. Тих, хто досі за велінням серця виїжджає на вахту на передову, належачи до певної резервної сотні замість приписки до військової частини із хоч би якимось державним забезпеченням та зарплатою і нарахуванням бойових. Оріхів – сотня числом 18. У них було бажання приєднатися до регулярних військ, але зробили це тільки одиниці. 18-та сотня Запорізької області працює на трьох блокпостах, які межують із адмінкордоном Донецької області. Держава нас не фінансує зовсім. Волонтери, патріоти, такі як ми, бізнесмени, ті, що нас підтримують, взагалі всього не вистачає. Дуже всього не вистачає, так само як пальне, робити ротацію на блокпостах. Люди настроєні патріотично дуже, ну так сказати, службу несуть безкоштовно. Розуміють, що перше – це держава, а потім вже усе остальне. Комусь із зручного помешкання так і промовиться. Та що ви, хлопці, який патріотизм? А ті у відповідь – а побратимське братерство, котре не знає меж ні мовних, ні географічних, ні соціальних. Чим, гадаєте, скріплена дружба? Те почуття – суміш страху і сили волі, поту і крові. Сюди домішалася глибина втрати на тлі розважливого, ситого, мирного життя, яке опинилося десь далеко, в іншому вимірі, котрий вони теж проходили до війни. Минуле сховалося перед тим, що ці дорослі чоловіки пережили разом. Ми стояли в роздерах на блокпосту. Это когда 14-й год. Это когда, значит, шли две машины, 66-й. И когда перед глазами, в общем, в кузове я увидел своих сыновей, своих побратимых, накрытые плащ-палатками. Видел своими глазами бочки, когда куски ноги кверху торчали, берцы. И оно мне будет сниться. Я вместе со своим напарником, это мы видели. Мы с ним, как родные братья, мы с ним не разлей вода. Всяко було. 5 кілометрів від нас росіяни стояли, і градами нас крили, і вороганом. Ну, нема чим ще хвалити. Дуже страшно, коли град зривається, а коли вороган, там земля все горить. Та дружба міцніша за сталь. І неважливо, хто звідки родом, чи з Макіївки, чи з Західної, каже боєць під позивним Бандера. На війні мені різниці немає. Як він, чи він російською мовою, чи венгерською, чи китайською мовою ставить. Головне, що він любить неньку нашу Україну. Що ми разом з ними, разом з ним одна думка. Мені різниці немає, хоч він і по-польськи. А в нього думка така моя – задавити ту московську наволоч, щоб вона по нашій українській ненці, по Україні ненці, щоб вона не ходила. От наша спільна мова. У кожного своя мотивація, чому він тут. Батьківщина діда фактично колишній СРСР. Його рідні сестри та брати народилися і жили хто в Росії, хто в Молдові, старший навіть у Німеччині. Так сталося, що доля занесла Володимира у пологи. І тепер він, по суті, перекоти поле, воює за Україну. За свою свободу пересування. За можливість навідатися до рідних могил. А тепер я не можу поїхати у Мурманську область до свого брата на могилу. До своего отца родного, Молдавии, что тут ехать, до Одессы, а от Одессы на Кишинев. Я не могу поехать, хоть я там и родился, и учился, и ушел в армию. Вот. Я не могу поехать. Кашу заварили, вот. А теперь попробуйте ее
спробувати. У Бандери свої аргументи. Україна – це моя держава. Я захищаю своїх дітей. Я не хочу, щоб зірвалися снаряди в моєму місті, де живуть мої діти. Я не хочу, розумієте, я вам так скажу, я не хочу, щоб мої діти бачили, як ті снаряди, як ураган, як град, як піонія. Поки я живий, я своїх дітей буду захищати. Тому він на блокпості не за гроші. Їх не інтересують ні гроші, їх не інтересує ні УБД, ні учасники бойових дій. Вони йшли просто за Україну, щоб до нас не прийшла ця нечисть. Вони готові, молоді хлопці, вони готові на все. Добробати, починають Азова, Айдара. Перву епопею війни хто виграв? 14-й рік. Це добробати і волонтери. Тому що в нас не було, можна сказати, армії. Це у минулому. А тепер тут, кажуть, нічого складного. Ні, заперечує Сивий. Небезпечно. Буферна зона. Працюючи особливо на свята диверсійні групи. Багато дуже їде дезертирів, багато дуже їде злочинців, багато везуть зброї, дуже багато. Одного злочинця навіть на блокпосту затримали. Дуже вдячна була нам поліція. І затримували наші хлопці, не поліція. Поки одні чергують на кордоні областей, інші групи виїжджають на бойові зміни 12 днів на передовій, недалечко від позиції 72-ї та 23-ї бригад. Наші хлопці знаходяться на блокпостах, на позиціях знаходяться. У нас около 73 виїздів. В самому початку ми допомогли Білоцерковській бригаді. Це вивозили теж 300-х. І техніку їм там допомогли, там їм відправили туди з допомогою тут наших оріхівських волонтерів, підприємців, відправили їм 3 Ніви і один УАЗ. Там нерідко доводиться гаряче. Але не завжди імена тих, хто віддає життя чи отримує поранення, називають на повен голос. Хіба вони не варті поваги? В Авдіївці на промзоні погибли наші побратими, 4 200-х і 7 було 300-х. Ніхто нічого не сказав. Це вже на другий день. Спасибі волонтерам, що вони висвітили, що погибли такі-то хлопці із Дука. Тепер, оповідає доброволець, справді легше. Уже другий рік існує зона розмежування. Диверсійно-розвідувальні групи її, звичайно, час від часу перетинають. Але все одно не так небезпечно виконувати патрулювання, як на початку війни. У 2014-му і вони з другом Сивим, каже Санич, ледве відірвалися від ворожого патруля. Їхали, туман був. Це 29 ноября 2014 року. Це був дуже страшний туман, і ми попали, якраз були на Сєпарський секрет. Вискочили, Бог дав і залишилися живі. Машину понівечили нам, виїхали. Це було Волновахівський район, Андріїв. Це перший випадок, це він, мабуть, запам'ятався найдужче. Вон моя машина, вона постріляна, і так було трошки перший випадок, воно було. Да. А тоді воно вже якось звикаєш. Невже можна звикнути до війни? До того, що ти півмісяця живеш на базі, а інші 2 тижні у так званому ВОПі. Що не треба поспішати на роботу, бо ось вона – твоя праця. Прокидаєшся і попереду 4 години чергування. Дай Боже, більш-менш спокійного. А коли страх? Будеш на блокпосту? Да, буду. Все добре. У кожного чоловіка є своя психіка, є своє там внутрішнє в душі, що людина приїхала і потім каже, це не мож... я не можу. Ви там не обіжаєте. Ніхто не обіжається, я ж кажу, ніхто цю людину ніколи не принизе. Значить, він буде займатися те, що будеш на блокпосту роботи, да, все, согласен. Ілі нас зводять, обезпечені. Знаєте, загораються очі тих, хто тут побував, тягне назад. Вони турбуються, як там хлопці, що нового, чи всі живі-здорові. Вони хочуть бути корисними своїй країні.
Часом таку відчувають у цьому потребу, що йдуть усупереч життєвим обставинам. Є такий у нас, він сам запорізький, Нікіта. У цього хлопця він ходить на діаліз, він і волонтер, він в хостелі. Сутки пробуває на діалізі, на двоє суток він приїжджає на передок, він опять іде в Запоріжжя, проходить діаліз і вертається назад. Це доброчинна людина, і ні, цьому понятно, йому вже скільки разів говорили, що Нікіт, може, це він каже, ні, я буду. Мов вперті хлопчаки, вони затято роблять свою чоловічу роботу. Байдуже, чи встигнуть їм подякувати за неї, чи ні. Санничу пощастило. На його грудях сяє нагорода за жертовність та любов до України. Хтось іде до армії, як от колишній командир Сивий, інші приходять сюди, у Добробат. Усі ці хлопці різні, у кожного своя життєва стежина, що не завжди рівно стелиться. Але вони у багато чому схожі. Кожен з них ставить собі запитання, хто, якщо не я, і залишаються у сотні. І одягають бронежилети, як правило, іноземного виробництва, заступаючи у зміну. Не до станка, на захист України.